Сім'я Павлюк прийшла на могилу до свого старшого сина Андрія. Військовий загинув 22 листопада 2022 року, розповідає мати бійця Оксана Павлюк. Йому було 28 років. Батьки приходять на могилу сина щодня. Андрій був головою об'єднання пасічників Чортківського району. Ми вирішили взяти його бджолу, якби що, та, щоб постійно з ним була, і поставити до нього на пасіку. І лише от квіточки, які зацвітають, щось такого, і вже бджоли, нам казали, наші бджоли летять сюди. До повномасштабного вторгнення Андрій був власником крамниці з бджолопродуктами в Івано-Франківську, розповідає його брат Віталій Павлюк. Каже, любов до пасіки передалася від діда. Після смерті дідуся вулики передали Андрію. Брат би я був тоді менший, отримав два вулики. І почав цікавитися більше, більше за це читати, дивитися, цікавитись. І вирішив розширюватись. Ми вже розуміємо ціну нашої свободи. Ми вже знаємо, якою кров'ю, яким зусиллям нам це вдається. І я знаю точно, що ми будемо цінувати більше. Василь Павлюк зберігає амуніцію сина. Так, це його кашкет. Це артилерійський, а це кашкет бандерівський, з бандерівським прапором. Це наша пам'ятка. Це мій, це я в ньому ходжу, а в цьому жінка. Це ми нам казали хлопці, що ми дали, ми сказали, ні, це є пам'ятка наша, ми його не віддамо. А це його форма. Оце його форма, в якій він ходив. У нього кличка була Рембо, тому що він був накачаний. Він був спортсменом, бо бодибілдингом се займав. І в нього м'язи, і в нього постійно спорт, то його назвали Рембо. Хто казав пасічник, а хто казав, ну, основному Рембо. Василь Павлюк розповідає, син пішов на фронт з початком повномасштабної війни. Андрій став начальником розвідки 64-го дивізіону 45-ї окремої артилерійської бригади. Загинув на Донецькому напрямку. Вона прийшла з роботи, яка писав, ні, не писав, кого не переживай, все буде добре, там нема зв'язку. Але то осінь пізня, скоро змеркається, ми 4-та година пішли вже до хати, і вона, жінка, включає комп'ютер і кричить. Що за дурний на нашого сина написав таке? Кажу, що сталося? Каже, вічна пам'ять герою. І туди в нас почалася паніка. Туди я почав передзвонювати до хлопців, і оказалося, що він в 3-й годині ночі він загинув. Розірвався на міні. Він був командиром розвідки. У нього було 13 чи 11 хлопців. Хлопці самі молоді. Коли привезли його, тіло привезли, то хлопці нам падали в ноги і дякували за сина. Багато писали потім з тої бригади у Фейсбуці, ти нас зберіг 9 місяців, а пішов перший. Він сам і перший пішов з бригади. Батько розповідає, навіть на передовій Андрій знайшов пасіку та доглядав за нею. На Херсоні, коли він був, він там один, ну, господар мав пасіку, і він, коли бомбили, господар втік, пасіка всі лишила. І він видів, що є пасіка, і зв'язався там чия, і передзвонився з тим чоловіком, кай я буду доглядати. То він з хлопцями доглядали, мед качали там, то по половині. Половину давали меду тому хазяїнові, а половину він давав на хлопцям на армію. У будинку пам'ятний куток із фотографіями та нагородами Андрія. Як він загинув, і так думаю, та як він жився, не встигав, так часто ніби він відчував, що постійно хотів. Спішив, хотів зробити і знати хотів. Цей прапор нам вручили, коли вже поховали Андрійка. Це воїні вручили та якби пам'ятку про нього, і це його прапор. І ми його зберігаємо отут біля його куточка. Оксана Павлюк показує фотографії, розповідає найбільше фото сина з пасіки. Віталій Павлюк каже, брат називав себе мільйонером. Був бізнес-форум, там зібралось дуже багато бізнесменів, підприємців різних. І задавали глядачам питання різні. І тут дали йому слово. Він каже, я теж мільйонер. Всі такі, ну, ясно, що там сиділи люди різного калібру, його думку. Каже, в мене є 9 мільйонів бджіл. Головне, що ми всі українці, що ми не зламалися, що ми йдемо вперед. Ми неодмінно переможемо. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.